Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» понеділка 30 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Коломия, Харків, щастя. За таким маршрутом у зону бойових дій поїде нове легкове авто. Миру в Україні та боротьбі з алкоголем присвятили хресну ходу. Вулицями Коломиї прийшли тисячі містян та гостей з столиці Покуття. Коломийський педагогічний коледж відзначив ювілей. 75 років тому навчальний заклад розпочав діяльність. Тепер про це та інше детальніше. Коломия, Харків, щастя. За таким маршрутом у зону бойових дій поїде нове легкове авто. Його придбали коломияни за кошти харківських волонтерів. Тепер машина слугуватиме українським військовим, які обороняють кордони України. Детальніше Надія Ніплюхіна. Коломиянин Ярослав Магас та харків'янин Євген Титаренко свого часу мали спільний бізнес. Їхні дороги як підприємців розійшлися, але вони залишилися добрими друзями. Тепер вирішили спільно допомогти українським військовим. Женя зібрав там друзів і зібрали гроші. А ми цю машину привезли з Польщі, ну і передаємо йому, а вони вже там передають на щастя. Найцінніше то взаємини між людьми. Немає поділу там схід чи захід. Ми всі разом, українці, ми всі опікуємось нашою державою, нашими людьми. І ми всі хочемо, щоб війна ця закінчилась. Харків'яни зібрали $2000, відразу вирішили придбати щось необхідне для українських військових. Не сумнівались, це буде авто. А от номери, де написано «Коломия, Харків», повинні символізувати єдність нашої держави. Зібрали немножко денег. Друзі наші з Коломиї помогли нам приобрести дану машину. Уже через два дні вона буде в бойових умовах захищати нашу родину, нашу єдину, неділіму Україну. Харків, Коломия, схід і захід разом. Головне, що ми в місті, головне, що ми повні рішимості захищати її. Коломия, Харків, тож це об'єднує, що ми разом є єдине ціле. Україну ніколи не ділили, не ділимо і не будемо ділити. Автівку відправлять до Донбаського щастя. Там Україну захищають 25-та, 92-та та 93-та бригади, де військові переважно вихідці з Харківщини. Слава Україні! Відбулася колегія Коломийської райдержадміністрації. На заході обговорили питання соціально-економічного та культурного розвитку району на 2015 рік. Про розвиток земельних відносин та стан соціального захисту дітей звітували керівники відповідних відділів. Не залишили поза увагою і медицину. Відвідали колегію і наші журналісти. Вже традиційно заходи у залі засідань районної ради розпочинаються з хвилини мовчання. Далі керівник району Любомир Глушков подякував правоохоронцям. Чотирьом міліціонерам вручили грамоти за викриття групи правопорушників. Міський комісар Олег Пархоменко доповів про виконання мобілізаційних робіт. При цьому зазначив, що ця хвиля йде значно складніше, як перша. Кінцевий етап завершення четвертої хвилі мобілізації. Всього у нас зараз з району призвано 124 чоловіка. Значить, процент виконання цих заходів – це є 77%. Тобто ми, якщо по першому етапу виконували на 95%, то другий етап набагато гірше виходить. От. Я хотів до всіх довести, і щоб всі знали, що по сільських селищних радах є у нас такі сільські ради, допустимо, як П'ядики, 10 чоловік було призвано і відправлено служити, Атинія – 9 чоловік, Воскресінці – 7. Гвіздець, Загайпіль, Матіївці по 5 чоловік. Справились з виконанням завдання, я рахую, Ворона, Княждвірка, Валівка, Корнич, Мишин, Підгайчики, Угорники. По 4 чоловіка відправили служити. Значить, ну, взагалі незрозуміла ситуація. Це Годи, Добровідка, Галоцьків, Марківка, Остапківці, Раківчик, Сопів, Старий Гвіздець. Повний ноль. І це ноль не тільки то, що там є якісь особливі причини, що люди мають право на відсрочку. Можливо, мають, але ці люди взагалі не приходять в воєнкомат. Далі голова райдержадміністрації зупинився на питаннях медицини. Він зазначив, що зміни в галузі будуть відбуватися протягом наступних років. Однак запевнив, що питань про закриття лікувальних закладів у селищах не розглядають. І паніки робити із цього не потрібно. Тому хочу перше спростувати неправдиву інформацію. Зокрема, питання про закриття Гвіздецької лікарні не йде. Питання закриття Отинійської лікарні не йде. Питання на порядку денному щодо Печеніжинської поліклініки не стоїть. Стоїть інше питання. Коли кожен колектив має певну суму коштів на своє утримання, ми звернулися до головних лікарів і до колективу, щоб вони, а не ми,
подали безпосередньо свої пропозиції щодо оптимізації витрат. Для чого це? Враховуючи те, що в нас 7-8 місяців забезпечення заробітною платою, а середній показник по області – це 10-11 місяців, то ми просимо, оскільки ви бачите, ми написали більше 100 листів з проханням допомогти нам, поки що відповідь приходить одна. Вам передали медичну субвенцію, дійте в межах фонду заробітної плати, скорочуйте, оптимізовуйте, таке інше. Це ваші проблеми. Така поки що прийшла відповідь. Почекаємо, що прийдуть які інші відповіді. Почекаємо, які будуть пропозиції сільських рад, депутатів різних рівнів, які будуть пропозиції міністерств і відомств. То на цей період часу ми попросили, щоб колективи подали свої пропозиції, де вони можуть зекономити кошти. І не я, і не голова районної ради має визначатися, скільки скорочувати чи не скорочувати ліжок, кого звільняти чи не звільняти, кого на які ставки переводити чи не переводити. У нас є ті особи, які відповідальні за діяльність і функціонування медицини. Після медичного питання говорили на засіданні про соціально-економічний та культурний розвиток Коломийщини. Влада визначила 5 пріоритетних напрямків розвитку регіону. Працюватимуть чиновники над їх втіленням у життя. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Миру в Україні та боротьбі з алкоголем присвятили хресну ходу. Вулицями Коломиї прийшли тисячі містян та гостей столиці Покуття. Почергово несли символічний хрест та молилися за припинення війни, визволення усіх полонених, героїв Небесної Сотні, поранених та батьків, які чекають з війни своїх синів. Хресна дорога – це шлях, який Ісус Христос пройшов на Голгофу. Вона символізується у вигляді 14 образів того трагічного ходу. У переносному значенні хресна дорога – дорога страждань життя, повна стійко перенесених лих. Часто можна почути вислів «кожний свій хрест несе», натякаючи на той важкий хрест, що його ніс Христос на Голгофу. Хресну дорогу в Коломиї греко-католицька церква проводить щорічно. Твоя дорога любові Бога до людини – це нас. І на цьому короткому відрізку шляху люди Спасителя б'ють, плюють, зневажають до тілесного і душевного болю. На голову грубо одягають терневий вінець. Всіх учасників цієї молитви ніхто не буде ображати, ніхто не буде плювати на нас. Але щоб отримати духовні користі та прощення своїх гріхів, необхідно духом перенестися на вулиці міста Єрусалим. Сотні людей виходять на вулиці Коломиї, несуть хрест. Цьогоріч хода розпочалася від Катедрального собору Преображення Христового. Спочатку там відбулася служба Божа, її очолив владика Василь Івасюк. Потім десятки священиків винесли хрест на вулицю. Учасники хреслої ходи пройшли 14 стацій. На кожній зупинялися та молилися за мир в Україні, звільнення Надії Савченко та інших полонених, здоров'я багатьох військових та їхніх родин, а ще за Небесну Сотню. Бог полюбив нас до кінця, тому сьогодні кличе усіх нас з тої хреслої дороги тим шляхом до неба, бо він є нашою Пасхою. Пасха Ісуса Христа – це його перехід через страждання, через смерть, через пониження, ту людську зневагу до послання у Воскресінні. Парафіяни до хресної ходи ставляться дуже відповідально та з великою вірою. Кажуть, це можливість бодай частково відчути усі муки Ісуса на хресті. А така мета за мир в Україні ще більш трепетна і важлива. Ми дуже підтримуємо позиції миру і взагалі, щоб був спокій, аби наші діти і, ну, і наше взагалі покоління молоде не страждало від цього, аби був спокій, мир і всього найкращого для України. Аби ми трошки піднялися, аби жили краще. Загалом хресна хода тривала 2 години. Містяни та гості столиці Покуття, духовенство сподіваються, тепер ситуація в Україні зміниться на краще. І ось-ось у нашій державі запанує мир, а всі чоловіки повернуться до рідних домівок. Аминь.
Місячне проведення благоустрою і впорядкування території Коломиї триває до 10 квітня. Відділ управління комунальним майном просить мешканців міста привести у належний санітарний стан прибудинкові території і об'єкти масового перебування та відпочинку населення, території підприємств і організацій. Мета місячника – навести лад у Коломиї до Великодніх свят. Благодійний фонд «Ми допоможемо» також запрошує коломиян на прибирання, відновлення і озеленення міського озера та прилеглої території. Захід відбудеться 3 та 4 квітня з 10 до 18 години. За детальною інформацією звертайтеся до керівника фонду Катерини Рижих або читайте у соціальних мережах. Ювілей владики, єпископ Коломийської Косівської Української Православної Церкви Київського Патріархату Юліан Гатала відзначив 35-річчя. Нині він один з наймолодших єпископів в Україні. Народився владика у селі Лівчиці Городоцького району Львівської області у сім'ї робітників. Після навчання у Львівській духовній семінарії та академії у 2000 році рукоположений спочатку у Деяконській, згодом у сан священника. 4 роки служив у Свято-Покровському кафедральному соборі Львова. З 2004-го стає викладачем у Львівській духовній семінарії та академії. У листопаді цього ж року призначений настоятелем академічного храму святого Іоанна Златогустого. Свого часу владика створив та очолив молодіжну організацію імені святителя Петра Могили. Також був головою єпархіального відділу у справах молоді з квітня 2011-го, пострижений у чернецтво. А через місяць йому вже довірили намісництво у новозаснованому свято Іоанно Золотоустівському чоловічому монастирі. У січні 2012 року Юліана обрано єпископом Городоцьким, вікарієм Львівської єпархії, а у березні 2013-го рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату владику Гаталу призначили єпископом Коломийським і Косівським. На архієрейському престолі він 2-й рік. За цей час справи у єпархії значно покращилися. Вітали владику Юліана з 35-річчям після недільної літургії у кафедральному соборі Преображення Господнього. Священники, прихожани, учні катехетичної школи, влада, області, міста і району, депутати, громадські активісти, журналісти – усі прийшли привітати архієрея та побажати владиці успіхів у всіх його починаннях. Коломийський педагогічний коледж відзначив ювілей. 75 років тому навчальний заклад розпочав діяльність із підготовки вчителів для початкової та середньої школи. Сьогодні коледж – один із найстаріших та найвідоміших педагогічних навчальних закладів Західної України. Деталі від Мар'яни Мацьків. У міському палаці культури ніде яблуку впасти. З усіх усюд сюди з'їхалися поважні гості та випускники педагогічного коледжу. З-поміж них – доктор філософських наук, професор, директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, депутат обласної ради Дмитро Дзвінчук. З часу, як він закінчив Коломийське педучилище, минає 40 років. 40 років тому я юний, молодий, окрилений, повний сподівань, надій, закінчив цей навчальний заклад, який дав ту чудову базу, той фундамент, який мені допоміг в подальшому житті здобути ще інші спеціальності, набути нового фаху, розвиватися в науковому аспекті. І саме тут були закладені ті основи, які дали мені ось ту базу для такого розвитку. Так само 40 років тому цей навчальний заклад закінчила Ганна Карась. Нині доктор мистецтвознавства, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Саме тут кувався не тільки наш професіоналізм, але тут нас формували особистостями, тут формували нас громадянами, тут формували нашу національну ідентичність, хоча тоді про це ніхто не говорив, але сьогодні з погляду часу ми це розуміємо. Статуса доктора наук я би не досягла, якби не те загортування, яке я отримала саме тут, в Коломиї, саме на музично-педагогічному відділі нашого училища. Випускники Коломийського педагогічного коледжу представляють наукову еліту не тільки Прикарпаття, але й України. Михайло Мельник зараз є головою комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки, суддя міжнародної категорії з волейболу. А от 35 років тому він був звичайним випускником педучилища. Я взагалі хвилююсь страшно. Я так не хвилювався ні на фіналах світу, коли судив, тому що хочеться сказати багато, в той же час не втомлювати і не показувати щось. Я можу одним реченням сказати, що якби не було Коломиї в моєму житті, не було б
мене, напевно. Не було б і крісла того, і суддівської кар'єри. Для мене Коломия – це все. У Коломию пан Мельник приїхав не тільки зустрітися зі своїми одногрупниками, але й привітати навчальний заклад з ювілеєм від імені міністра освіти і науки. За дорученням Сергія Квіта він вручив викладачам почесні відзнаки. Зокрема, звання відмінник освіти отримали Валентина Кравчук, Лідія Паненкова та Мирослав Ясінський. А нагрудні знаки Василь Сухомлинський відтепер є у Миколи Скільського, Маркіяна Солецького та Михайла Ходика. З привітаннями виступили також представники влади Прикарпаття. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, привітати колектив, привітати коломиян і віддати їм належне, нагородити державними нагородами, нагородами обласної ради педагогів, які працюють в педагогічному коледжі. Вони на ці нагороди заслужили. Ми зробили важливий, відповідальний і дуже правильний, насправді епохальний крок, коли прийняли рішення обласної ради про утворення обласного комунального навчального закладу, педагогічного коледжу. Для нас це велика честь, коли такий заклад з такою тривалою, успішною, знаменною історією є закладом обласної ради. Ми цінуємо те, що він став колискою, він став альма-матер для дуже багатьох поколінь успішних, добрих, відданих, насправді посвячених педагогів. Варто зазначити, що педагогічний коледж дбає не лише про високий рівень знань студентів, але й про патріотичне виховання. Навчальний заклад брав активну участь у Революції Гідності. Тепер допомагає учасникам АТО. Викладачі Василь Вишиванюк та Ігор Лазарук навіть пішли у лави армійців, щоб захищати батьківщину. Пропрацювавши на музичному відділенні 18 років, Ігор Лазарук ще минулого року поїхав на війну, отримав легку контузію. Тепер він офіцер 51-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Приємно мені зустріти своїх колег по роботі, своїх студентів. Зараз четвертий курс музиканти, це безпосередньо мій хор-клас. Я завжди радий спілкуватися з підростаючим поколінням. Навчити, якщо хочуть діти вчитися, ну, допомогти, чи можу, я завжди радий стати допомозі, на підтримку і так далі. Ну, завжди, як кажуть, додому хочеться повертатися, бо вдома і рідні стіни допомагають, і якось душа інакше. 75-річчя з часу заснування Коломийський педагогічний коледж відзначив на високому рівні, проте без особливого розмаху. Привітання від гостей доповнили лаконічні концертні номери. Ну а далі вже неофіційна частина. Випускники мали нагоду поспілкуватися зі своїми одногрупниками, яких не бачили десятки років. Що, де, коли з'ясовували учасники відомої інтелектуальної гри. У Коломиї відбулися зональні змагання на кубок «Осмомисла», на які з'їхалися інтелектуали з усієї області. Загалом 5 команд. Хто отримав перемогу та які результати показали коломияни, розкаже Віталія Васильчук. Микола Шевченко 10 років грає у «Що, де, коли». Він – капітан коломийської команди. Зацікавився інтелектуальною грою ще у коледжі. Каже, зараз вона перетворилася у хобі для душі. Команда має стару назву «КЕП», тому що ми колись почали грати в коледжі книгопровому, так і привиклися, називаємо «КЕП». Обласний турнір «І що, де, коли» кубок «Осмомисла» цікавий тим, що в ньому беруть участь не тільки школярі та студенти, як у більшості випадків. В основному студенти і учні, в зв'язку з тим, що беруть навчальні заклади на себе проведення турніру. Так як зараз ситуація в державі у нас дуже складна, і тому немає фінансування бюджетів для проведення більш масовіших турнірів. Обласний турнір «І що, де, коли» кубок «Осмомисла» проводять вперше. У Коломиї відбувся третій етап обласного відбору. Схожі змагання пройшли у Калуші і Тисмениці. За результатами ігор дві команди проходять до фіналу кубку, що відбудеться в Івано-Франківську. Наше управління молоді і спорту спільно з Івано-Франківським клубом метикуючих проводить вперше цей чемпіонат «Що, де, коли». Ну, насправді «Що, де, коли» – це дуже відома гра, тому ми вирішили, якби наші молоді мають право брати учасники в команді 6 чоловік до 28 років. Напружено спостерігав за грою своєї команди школяр із Косова Маркіян Лазарович. На відміну від інших, він грає у «Що, де, коли» кілька місяців. Каже, до Коломиї приїхав за додатковим досвідом. З команди двоє чоловік вирішили захищати честь району, ну і ми зараз в команді Косівського району. У Коломиї конкурс організували спеціалісти відділу сім'ї, молоді та спорту. Оскільки найчастіше змагання відбувається у стінах економіко-правового коледжу, то й цього разу вибрали саме приміщення бібліотеки цього закладу. Ми традиційно кожного року проводимо тут інтелектуальні ігри. І також вихованці цього коледжу часто беруть участь у всеукраїнських навіть турнірах.
і команду нашу ми назвали КЕПК – Коломийський економіко-правовий коледж. Протягом гри команди відповіли на 32 запитання. Перемогу в турнірі виборола команда із Коломиї. Але за підсумками гри друге місце посіли ще 4 інші команди, набравши одинакову кількість балів. Отже, у фінальних змаганнях, що відбудуться у квітні в Івано-Франківську, візьмуть участь усі команди третього зонального етапу. До Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття завітає Олександр Ірванець – український поет, прозаїк, драматург, перекладач. Письменник презентуватиме свої книги. Олександр Ірванець є співавтором сценарію до українського історичного драматичного фільму «Поводир» або «Квіти мають очі». Зустріч відбудеться 1 квітня о 16 годині. А далі – події спорту. Відбулося засідання виконавчого комітету Федерації футболу Коломийщини. Новий склад організації обговорив питання старту чемпіонату та першості району, а також провів жеребкування турніру. Детальніше – член виконкому, мій колега Богдан Малецький. На засідання запросили не лише членів виконкому, але й представників команд, які гратимуть у чемпіонаті та першості Коломийського району. Наразі виявили бажання боротися за перемогу 26 клубів. Із них 14 гратимуть у першій лізі, а решту – у другій. Голова федерації Петро Книшук привітав всіх із початком підготовки до сезону. Ви бачите, що зима закінчилась, починається весна. Ну, з приходом весни починається футбол. Сьогодні відбулася сесія обласної ради, хочу вам сказати, як депутат обласної ради. Вона вже триває, значить, два засідання було ще трете. Відчувається те, що скоро будуть вибори, відчувається вже такий виборчий дух. Опісля члени виконкому взялися за суддівство. Для рефері, які будуть обслуговувати матчі, встановили ліміт оплати. Представник газети «Вільний голос» розповів про план проведення міжрайонного кубка серед команд Коломийщини, Снятинщини та Косівщини на призи видання. А також запевнив, що газета надалі виступатиме в якості партнера Федерації футболу. На закінчення провели жеребкування чемпіонату та кубка району. Відкриття змагань планують провести 18 квітня у Печеніжині. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». 5 квітня у Гвізці відбудеться мотокрос пам'яті Романа Фурика. Участь братимуть мотокросмени України різних класів. Початок змагань об 11:30. Клуб «Мотодрайв Гвіздець» запрошує болівальників побачити це дійство. Почалася весна і побільшало клопотів у господарів. Часто виникають питання, де правильно вибрати місце для посіву овочів, коли треба проводити ці роботи, як доглядати овочі в процесі зростання, а також чим відрізняється один від одного різні види і сорти. Практичні поради ми почуємо від гостя програми про все, крім політики, фахівця із землеробства Наталії Слоньовської. Середа, 1 квітня, 20 година на НТК. Телефон прямого ефіру 38 000. Коломийська медицина переживає складні часи. Недостатнє фінансування змушує зменшувати кількість лікарняних ліжок у лікарнях Отинії та Гвістя і, відповідно, скорочувати працівників. Такі непопулярні рішення своєю чергою викликають шквал обурення у багатьох селищах. Про це та інші проблеми медичної галузі поговоримо із головним лікарем Коломийщини Іриною Садов'як у четвер о 20-й годині на телеканалі НТК. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне w.ntk.tv.ua або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйвом. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і головне усім нам тільки миру. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 30 березня 1892 року, незважаючи на зволікання Віденського міністерства освіти, депутати Галицького краєвого сейму більшістю голосів затвердили рішення про відкриття гімназії в Коломиї з українською мовою викладання.
Також у цей день 30 березня 1944 року радянське інформбюро оприлюднило оперативну інформацію, що протягом дня 30 березня війська 1-го Українського фронту, продовжуючи наступ, оволоділи районними центрами Станіславської області – Тлумачем, Тисменицею, Надвірною, Делятином, Обертином, Заболотовим, Снятином. Однак, внаслідок контрнаступу німецьких військ, частини Червоної армії знову були відкинуті до Дністра, а згадані міста відвойовані у противника.